Засвіти в серцях наших, владико чоловіколюбче, нетлінне світло Твого богопізнання, відкрий духовні очі нашого ума, щоб ми розуміли Твої євангельські проповідування. Вклади в нас і страх блаженних Твоїх заповідей, щоб, перемігши всі тілесні похоті, ми провадили духовне життя, думаючи і діючи усе, що угодне Тобі. Бо Ти є просвічення душ і тіл наших, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, пресвятим, благим і животворним Твоїм Духом, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. З Євангелія від Йоанна. Сказав Господь своїм учням: «Хай не тривожиться серце ваше. Віруйте в Бога і в мене віруйте. В домі Отця мого жител багато. Коли б не так, я б сказав вам, бо я йду приготувати вам місце. І коли відійду і приготую вам місце, вернуся і вас до себе візьму, щоб і ви були там, де я є. Куди я йду, дорогу знаєте». Каже до нього Тома: «Господи, не знаємо, куди ти йдеш, і як нам дорогу знати?» Ісус йому сказав: «Я є дорога, істинна і життя. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене. Якби ви мене знали, і Отця мого б знали. Якби ви мене знали, Отця б мого знали. Віднині знаєте Його і бачили Його». Филип каже йому: «Господи, покажи нам Отця, і доволі буде нам». Мовить Ісус до нього: «Стільки часу я є з вами, і ти мене не знаєш, Филипе? Хто бачить мене, той бачить Отця. Як же ти говориш: покажи нам Отця? Невже не віруєш, що я в Отці і Отець у мені? Слова, які говорю до вас, не від себе говорю. Отець, який у мені перебуває, він творить діла. Віруйте мені, що я в Отці і Отець у мені». В цей час, після Вознесіння Ісуса Христа, разом з церквою ще раз в очікуванні на Святого Духа вслуховуємося в слова Ісуса Христа, і як учні Филип і Тома запитуємо і про дорогу, якою слід нам йти, дорогу, яку вказує Ісус, стелить перед нами для того, щоб проголошувати Його Слово, але також про те, як пізнати Отця, як бачити Отця. Це бажання, яке залишається в серці з кожного з нас – побачити Бога. З цими запитаннями двох учнів Ісуса ми також приймаємо і Слово Ісуса, яким об'являє себе, що Він є єдиною дорогою, Він є єдиною істиною, і Він є життям, якого так дуже потребуємо. Він є світлом, тому що Отець перебуває в ньому, і Він перебуває в Отці. А цим самим запитує, чи ми перебуваємо в ньому, і чи дозволяємо, щоб Він перебував у нас. Він є дорогою, якою слід проходити, і є істиною, якою ми вчимося. Вчимося від Нього, правди про людину, правди про Нього самого, але також є життям, яке наповнює нас і яке запрошує нас до, власне, прожити наше життя так, як ми побачили, так, як ми навчилися від Господа. В сьогоднішньому слові також Ісус неначе запрошує нас ще до іншого, щоб не впустити до нашого серця тривогу, щоб бути певними того, що Він є разом з нами, що не залишив нас, але продовжує бути разом з нами і супроводити свою церкву. Але окрім цього, життя, яке ми зараз проживаємо, Ісус також сьогодні запрошує нас ще поглянути в небо, де для кожного з нас є приготовлене помешкання, щоб бути там, де Він є разом із своїм Отцем. Господи Ісусе, Ти є нашою дорогою, Ти є нашою істиною і нашим життям. Ти є світлом для світу, Ти є нашим світлом. Допоможи нам слухати Твоє Слово і в ньому знаходити відвагу до щоденного життя, в ньому знаходити силу споглядати Тебе, вслуховуючись в Твої слова, лікувати наше серце, наші рани, наші гріхи. Ідучи за Тобою, щоб ми вчилися будувати відносини,
одні між одними, як ті, хто є дітьми світла. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.